5 перемог і 3 нічиї. З таким результатом хмельницький «Сокіл» відіграв перше коло української екстраліги. У заключному матчі клуб 4 рази поцілив у ворота херсонського «Продексіма». За словами головного тренера «Сокола», завданням хмельничан було забити 5 голів. Знаючи рівень нашої команди і «Продексіма», це так скромно. 5 м'ячів. Хай стараються, хай грають і так далі. Ми ж хочемо допомогти їм, вони ж будуть в УЄФА. Вони ж в УЄФА грають, ми ж ніде не граємо поки що. У матчі з херсонським «Продексімом» ворота «Сокола» боронив 20-річний Ілля Бакінський. Голкіпер запевнив, могли відіграти без гола. Могли зіграти взагалі на ноль. За 44 секунди пропустили, обідно. Хотілося доработати на ноль, звісно, перший матч. Ще на ноль не грали в цьому кругі. Ну, сподіваємося, во другому кругі справимо. І ребята допоможуть, і я постараюся. Роботу хмельницького «Сокола» в першому колі чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги тренер оцінив на 4 з 5 балів. Каже, команда рухається в правильному напрямку та не до кінця виконує завдання. У нас було декілька ігор, які ми звели в нічию, і так важкувато було, але якщо так загалом все взяти, в чемпіонат вступили непогано, фізичні кондиції протримали добре, а от саме формування футболістів, гравців в індивідуальному майстерності дійсно наштовхує на це, що нам ще дуже-дуже-дуже багато працювати. На підготовку до старту в другому колі української екстраліги в хмельницького «Сокола» є 4 дні. Цієї суботи клуб зіграє з одеським «Епіцентром». Матчем з ним «Сокіл» стартував у цих змаганнях і обіграв його з рахунком 8-1. Команда вже надзвичайно інтересна, буде вже надзвичайно важче грати. Це не буде то, що було 2 місяці назад в Одесі, коли вони ще були не обкатані. У цьому році хмельницький «Сокіл» зіграє в чемпіонаті 5 матчів. Одним з його суперників буде рівненський «Кардинал», якого хмельничани хочуть обіграти чи не найбільше. Треба використовувати наш козир, це стандарти. Ну, це, наприклад, аут, кутовий біля воріт суперника. Матч хмельницького «Сокола» з одеським «Епіцентром» відбудеться в Хмельницькому 18 листопада о 12:00. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.